Привіт, я Злата Огнєвіч. Я страшенно люблю цю співачку. Я, правда, не знаю ні одної її пісні, але вона красива і симпатична. Ох, я не знаю, як її коментувати навіть. Яскрава, цікава, усміхнена. Тихо, я не знаю, що вона така красива, це Злата Огнєвіч. Ти що, ну? Але сьогодні свій дорогоцінний час, і ті гроші я витрачу на шопінг. Я витрачу на неї все своє життя. Рубашечку поправити, може буде дивитися. Яскрава, стильна і талановита українська співачка. Ой, ну себе не похвалиш, ніхто не похвалить, понімаєш? Вважаю її однією із найкрасивіших жінок української сцени. Єдине, що не можу зрозуміти, що у неї з волоссям. З'явився якийсь незрозумілий об'єм. Таке волосся, така зачіска зовсім не ваша. Злата, я вас дуже прошу, поверніть свою красиву зачіску, свій гарний такий насичений каштановий колір.